Секунду, час ізвіньте. Дана котельня забезпечує послугами теплопостачання 12 житлових будинків і один лікарняний заклад. Вона є сезонною, працює тільки в опалювальний сезон, влітку вона зупинена. І мощності більше. Встановлена потужність котельні майже 2,4 гігакалорії на годину. Підключена теплова потужність 1,6 гігакалорії на годину. В минулому році зазначена котельня спожила близько 300 тисяч метрів кубічних природного газу. Ну і єдина проблема, що вона в аварійному будинку? Ні, це не єдина проблема. Окрім аварійної будівлі, яка побудована в 69-му році, обладнання, яке тут встановлено, експлуатується тривалий час. Хоча ми проводили ремонти і вони дозволяють його підтримати, але його технічні характеристики не відповідають сьогоднішнім реаліям. Так, КПД зазначених котлів складає близько 83%. Ну, сучасні котли ніяк не можуть бути з коефіцієнтом корисної дії нижче 92%. Тому тут є реальний потенціал економії природного газу 10-15% за рахунок заміни цих котлів або виведення їх з експлуатації.